Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell swing, yeah, jingle bell swing. Snowing and blowing out bushes of fire. That's the jingle hop bells begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square in a frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time, it's a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Julia, jingle on, speak up your feet. Jingling around the club, mix and a mingle and jingle a bell. That's the jingle bell run. Jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell chimes and jingle bell times. Dancing and prancing, jingle bells play in a frosty air. What a bright time. To go gliding in a one-horse sleigh. Julia, jingle horse, speak up your feet. Jingle around the clock, mix and mingle and jingle and bell. That's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell run. Ну що ж, ми продовжуємо наш святковий ефір ранковий, і зараз саме час поговорити з нашими музикантами, з людьми, які сьогодні зранку створюють наш святковий настрій. Отже, раді представити вам Андрій Карпов, Анастасія Гурченкова, Володимир Леонтьєв, Сергій Троїцький, і всі ці люди називаються гурт Rockwell. Доброго ранку ще раз, друзі. Доброго. Раді вас бачити, надзвичайно, дійсно, сьогодні 31 грудня. Чекаємо на 2020 рік. Що у вас відбувалося в 2019-му і що буде відбуватися в 2020-му? Так коротенько поговоримо про це. Ну, на самом деле, 2019 год був очень-очень насыщенный. Благодаря тому, що я в 2019 году попав на проект «Голос країни», это очень хорошо как бы повлияло на всю нашу команду. В том плане, что не могу сказать, что прямо, как знаете, посыпались предложения, но работы стало больше. Але треба відзначити, ви ж не просто потрапили у «Голос країни», ви дійшли до фіналу. Ну, хіба це досягне? Ну, таке, дійсно. Так, не будемо хвастатися. Ні, ну всі цей факт знають, дійсно, ну це круто. Це якось змінило, дійсно, вашу долю як гурту і вашу особисту? Ну, я думаю, да, немножко в лучшую сторону, по крайней мере. Кто-то после «Голоса» говорит, что вообще все стало хуже, а у нас стало немного лучше. Да. Приємний виняток. Хай це буде приємний виняток 100%. Серед тих, у кого стало гірше. Добре, 2020 рік – це рік металевого щура. Ми про це говорили і будемо говорити. Які у вас плани на цей рік? Ну, думаю, что будем дальше развиваться, дальше покорять какие-то, может, новые проекты, новые сцены, идти к каким-то новым свершениям. Может быть, снова будем пробоваться. Мы фактически, ну, этот и прошлый год мы не ходили ни на какие проекты, типа Евровидения, прошлые 15-16. А были пропозиции какие-то, так? Ну, мы пару раз пробовали, да, себя в качестве участников Евровидения с авторскими и композициями. И как вам цей досвід? Сподобався? Ну, досвід. Просто досвід, так? Да, я думаю, пока что да. Но будем пробовать и дальше. Может, придет вдохновение на какой-то новый. А які пісенні конкурси хотілося б відвідати, хотілося б взяти участь? Є якісь, я не знаю, мрії? От, можливо, Євробачення, якийсь там X-Factor, я не знаю. Ну,
X-Factor, это, наверное, пожалуй, тот конкурс, когда можно с группой туда реально прийти. Ну, вот. Так це якраз той формат добрий. Да, я думаю, вот на X-Factor мы еще не попадали. Щось Анастасія так очі опустила, ніби вона не дуже хоче кудись взагалі їхати, щось десь брати участь. Сьогодні 31 грудня. Ну, людина переймається про те, як зустрічати Новий рік. До речі, ви в білому – це той колір, який повинен бути на людині для того, аби зустріти 2020 рік. І насправді я хочу повернутися до теми все ж таки Євробачення. Наскільки я пам'ятаю, взимку стартуються відбори, так? Ви знаєте когось ще з одеських колективів, хто має наміри? Має наміри. Може, у вас буде якась конкуренція, якщо ви будете подавати туди заявки? Чесно, нікого. Поки що нікого. Да. Угу. З ким, по крайній мірі, ми общаємося з ребятами. Угу. Практично всіх знаємо вже одеські колективи, які существують. Но у кого є там бажання, ну, по крайній мірі, ніхто не ділився такою інформацією. Музикантів, співаків новорічний період – це період величезної кількості роботи, так званий новорічний час. Не ви тільки в цю ніч відпочиваєте все ж таки? Буде нагода вас відпочити, спокійно поїсти олів'є, випити келих шампанського, чи ви будете у праці? Ну, можу сказати, що к утру, разве що глибокому. Можна буде з олів'єшкою посидіти в 5 утра. Це гарна новина, це ж добре. Якщо є, поки є робота, її треба... Поки є олів'є. Поки є на олів'є, то це вже є на олів'є, так. Це успіх. Це дійсно. Ну що ж, ми хочемо вам подякувати за те, що сьогодні ви створювали наш музичний настрій. І хочемо вас попросити привітати кожен, щоб вас привітав наших глядачів, одеситів та гостей міста. Дорогие наши одесситы, дорогой наш город, поздравляем всех с Новым годом, с 2020 годом. Железные крысы, как говорят. Всем желаем в новом году побольше хорошего настроения, улыбок, счастья, крепкого здоровья. Ну и пусть этот год будет успешным для каждого. Дорогие одесситы, поздравляю вас с Новым годом, желаю всего самого-самого наилучшего, самого прекрасного. Пусть все ваши мечты и желания сбудутся. И хотим вам пожелать приходить на наши концерты. Поэтому если где-то в Одессе вы увидите на афишах Rockwell, приходите обязательно, потому что это залог хорошего настроения и крутой музыки. А тому що як Новий рік зустрінеш, так і проведеш. Отже, сьогодні ми зустрічаємо останній день Нового року разом з вами, тож я впевнена, що у 2020-му вас чекає велика кількість концертів та яскравих виступів, чого ми вам, в свою чергу, і бажаємо. Так, друзі, ще раз дякуємо величезно. Я нагадаю, що сьогодні в нашій студії для вас, для нас і для всіх одеситів і гостей міста працювали Андрій Карпов, Анастасія Гурченкова, Володимир Леонтьєв, Сергій Троїцький, а разом всі ці люди – це гурт Rockwell. З прийдешнім вас, друзі, 2020 роком, і хай все в цьому році вас вийде.